Я много раз проговаривала про себя слова, которые я вам хочу сегодня сказать. В вашей жизни сегодня очень большой и главный день. Я смотрю на вас, таких счастливых, Анюта. Ты такая взрослая, самостоятельная, такая сильная. Но в моем сердце ты всегда будешь маленькая доченька. Я очень рада, что ты встретила свою настоящую любовь. Я абсолютно искренне одобряю твой выбор. Я хочу, чтобы ты была для своего мужа верной женой всю жизнь, надежным и верным другом на протяжении всей вашей долгой и, я верю, счастливой жизни. Я желаю вам искренне всего самого-самого доброго, самого чистого, самого успешного, самого красивого в жизни. Ваш союз сегодня очень крепкий, но одновременно очень хрупкий. Поэтому не испытывайте никогда друг друга. Будьте друг другу поддержкой. Прилагайте максимум усилий для того, чтобы быть друг для друга единым, целым, чтобы ваша любовь была бесконечной всю жизнь, до конца, и чтобы ваша любовь для вас была самым надежным домом, уютным, в котором всегда хотелось быть, куда всегда хотелось приходить, и в котором вы будете встречать нас и всех своих гостей, которых вы сегодня собрали в этом зале. Люблю вас! Радость и удача и взаимопонимание. Сажайте деревья, растите детей, чтобы вы потом ими гордились. У мене було раніше двоє дітей. Старша дочка, менший син. Дочка вийшла замуж, у мене появився ще один син. Син менший женився, у мене появилася ще одна дочка. Я хочу, щоб наша сім'я тільки крепла і процвітала. За вас, діти! А прямо зараз я запрошую на це місце чоловіка, який в своєму житті зробив дуже серйозний крок. Він взяв на себе відповідальність і запропонував руку та серце дівчині, яку він неймовірно сильно кохає. І знаєте, йому дуже пощастило, адже вона відповіла так. Він добрий та чуйний, ані з ним ніколи не буває сумно, і саме з ним вона впевнена у кожному дні. Влад завжди їй допомагає та вирішує всі її запитання. Вона так любить його за те, що він завжди поруч, за те, що розуміє та мотивує, за те, що він неймовірно її кохає. І взагалі він її кохання, а кохання – це творець всього. Пані та панове, під ваші бурхливі оплески, головний чоловік сьогоднішнього вечора – Владислав! Зустрічаємо! Я вас запевняю, таким щасливим, як сьогодні, ви Влада ще ніколи в житті не бачили. З Анною Влад в будь-якому місці цього світу почуває себе спокійно та комфортно. Тільки з нею він може бути таким, який він є. Аня дуже мудра. Завжди вміє підтримати та зрозуміти. І саме з нею Влад впевнений в кожному дні. Прямо зараз поруч із нареченою знаходиться іще один чоловік, якого вона теж дуже сильно любить. На запитання Ані «Я у тебе хороша?» він завжди відповідає «Ти в мене найкраща». Прямо зараз поруч із нареченою її тато, який підтримує її у ці щасливі і в той же час дуже хвилюючі миті. Зустрічай свою дивовижну, чарівну, неповторно наречену Анну. Я рад, так рад, так радуюсь сильно, а ти сильно красивая.
такая сильно красивая, очень сильно красивая. Я рад, так рад, так радуюсь сильно, мне так сильно. Все, что слышно, это только дыхание. И слышать хочу и бесы в сознании. Я ловлю себя на мысли, ты да, вызываешь зависимость, что же так. Я рад, так рад, так радуюсь сильно, а ты сильно красивая. Такая сильно красивая. В Библии є дивовижні слова про любов. Дуже красиві слова про любов. Написано там так: любов ніколи не перестає. Іншими словами, справжнє кохання безкінечне. Але зробити саме ваше кохання по-справжньому безкінечним не під силу нікому серед тут присутніх, окрім вас самих. І зазирніть в найрідніші в світі очі. І пригадайте. Пригадайте оте ваше знайомство на стадіоні. Аня, пригадай, як Влад підійшов до тебе, щоб познайомитись. Пригадайте ваше перше побачення. Аня, пригадай, як Влад їздив на мопеді з гіпсом до тебе під дощем і навіть одного разу умудрився пробити колесо. Пригадайте, як ви катались на Яві, яка постійно глохла. А тепер пригадайте, от зазирніть одне одному в очі, і пригадайте, як ви усвідомили, що по вуха закохались одне в одного. І більше не можете одне без одного. Влад, пригадай, як після того, як ви вже почали жити разом, ти зрозумів, що хочеш прожити з цією дівчиною все своє життя. І почав шукати влучний момент для пропозиції. І коли ти зрозумів, що точно готовий, ти подзвонив сестрі і з її допомогою розпочав підготовку до цього важливого дня. Пригадай, як сильно хвилювався перед цим кроком. І ось день Х настав, 26 червня 2020 року. Такий довгоочікуваний день, адже у Ані день народження. Їй виповнюється в цей день 18 років. З вечора напередодні, за дивним збігом обставин, стало відомо, що Влад працює і не зможе приїхати вчасно на свято. Аня, звісно ж, тоді сильно через це засмутилась. І ось настав той самий день, зібрались всі найближчі гості Ані, окрім Влада. І тут його сестра Таня, відволікаючи Аню, виводить її з банкетного залу, і в цей час там розпочинається шалена підготовка. Коли Аня повернулась, стоїть велетенська біла коробка, яку помітила Аня. І на ній надпис «Відкрий мене». Аня, пригадай, як ти підійшла до цієї коробки і її відкрила. Звідти вилетіло багато повітряних кульок. А потім до зали зайшов Влад з величезним букетом білих троянд. Став на одне коліно. В цей момент в залі всі на хвилинку затамували подих, а Аніна мама в цей момент навіть вигукнула «О Боже!» та сіла на стілець. А Влад запитав, стоячи на одному коліні, у Ані, будеш моєю? На що Аня відповіла, звичайно, так. І тільки ця історія, їхня, унікальна, яка більше ніколи не повториться. I feel the kindness in your eyes, I see the way you look tonight. Makes me wanna hold you. If I could stop the hands of time and hold back the morning light, just so I can hold. Чи погоджуєшся ти взяти цю чарівну молоду дівчину дружиною, бути з нею в горі та радості, у багатстві та бідності, у хвороби та при здоров'ї і кохати її вічно? Обіцяю. Анна, чи погоджуєшся ти стати дружиною для цього молодого чоловіка? Бути з ним у горі та радості, у багатстві та бідності, у хворобі та при здоров'ї, і кохати його безкінечно вічно? Обіцяю. You and I, we got wild love. Wild love. You and I, we got wild love. Wild love. You and I, we got wild love. Wild love, you and I, we got wild love.
счастливо, нарожайте нас в правнучки, и дай Бог вам самого-самого здоровья, счастья и любви до самой-самой глубокой жизни. Цыплята мои, вы выросли, вы уже стоите на свои ноги твердо. Голубого неба над головой, рівної дороги під ногами. Любіть одне одного. Щасливої вам дороги, світлої. Нехай на цій дорозі буде щастя, добро, любов. І нарожайте нам, будь ласочка, правнучків. А якщо вам щось буде потрібно, то ми через дорогу на газоні. Ви маякніть, ми тут же прибіжимо. Будьте щасливі, удачі вам! You and I, we got wild love, wild love. You and I, we got wild love, wild love, wild love. You and I, we got wild love, wild love, wild love. Вот сегодня народилася така маленька сім'я, і я хочу, щоб ви її воспитували десь мінімум год до 50, щоб воно так все було гладко, хорошо, ровно в цій житті, розумієш? А потім вже робіть, що хочете, я вам чесно говорю. Там живіть в місті, не живіть, ну до год 50, щоб це все було у вас. Да, да, конечно, конечно. Sometimes the waves, they keep on crashing in. Sometimes the rain, it never seems to end. I'll be alright, my friend, if you stay by my side. Sometimes our worries get the best of us. Sometimes the hardest we try is not enough. All will be well as long as you stay by my side. You help me take this weight off my shoulders. Always run my way when I call you. You're the anchor I'm holding tight on to. You are my home away from home. Sun will shine. Some days I pray for just a ray of light. Come take my hand and tell me you'll stay by my side. Some days I feel like I'm against the wall. Some days I feel I'm barely holding on. Мне в детстве подарили брата. Он плакал, хныкал и кричал. Была я этому не рада, но он подрос и замолчал. Когда его вдруг обижали, я защищала очень нас, пред мамой, папой и даже бабушкой. Я не давала падать в грязь. Шло время, все менялось. Мы дрались, плакали, ругались, делили что-то днем и ночью. Потом мирились, обнимались. Я все твердила ростом мал, на голову ведь был он ниже, и весил мало килограмм. Я все ждала, когда же станет выше. А время все бежало не спеша. Одна компания, друзья и интересы. Другое стало тело и душа. И все дела уже были совместны. Он стал защитником, опорой мне. Он смог подставить сильное плечо. Он мне давал поддержку не везде. Но это потому, что любит горячо. Мы стали с ним настолечко дружны, настолько дорогие мы друг другу. И были у двоих одни мечты и те слова, что не доверишь другу.
Я и сейчас тебя люблю настолько, что все волнуется, трепещет изнутри. Люблю тебя до слез, до боли. Люблю тебя, что сердце рвется из груди. И так я рада, что именно Анюта, любимый братик, встретилась тебе. И пусть Анюта будет наша, родная нам, любимая тебе. Ведь только ей смогла тебя доверить. Красивая она, и хочется ей верить. Ты береги ее, мой дорогой. Смотрю на вас, какие вы счастливые. В глазах у вас огонь костра. Вчера был только братик, сегодня появилась и сестра. Возьмитесь же за руки вы покрепче и друг на друга посмотрите. С таким же трепетом на сердце все чувства вы всю жизнь храните. Не забывайте вы родительской любви, дарите теплоты им малость. И будут счастливы от этого они, и в ваших семьях будет радость. И как бы ты ни обижался на меня, и обижал меня порою, ты помни, мой родной, ты часть меня, оберегаю всей своей душою. Желаю горести не знать, в достатке жить, в любви купаться. Но вдруг беда, меня ты можешь звать, я никогда не смею отказаться. Моя семья — опора вам, и мы вас очень любим. У вас все хорошо, отрада нам, всегда родные рядом. Як діамантова сльоза, від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуться найкраще із прекрас. Діаманти, золото, і крига плава, я розколота в шампанському, холодному. Я наче падаю в безодню, я твоїх очей смарагдових. Відчую рубін, новотрояндовий смак моїх губ, торкання рук і пролітаючи комет цей звук. Загадай бажання, я здійсню його. Пожінка у коханні, земля вітер твого. Викради мене і привези до себе. Мені це так треба нам. Загадай бажання, це наш сорокат. І танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота. З тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання – це найкраще із прикрас. А на очах діамантова сльоза, під ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так. Що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання – це найкраще із прикрас. А на очах діамантова сльоза, від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуться найкраще із прикрас. Діамантів, золото, і крила плаває розколоти.
бабушка и дедушка – это огромный пример для меня. Сегодня 28.08, и сегодня 39 лет, как они вместе. Сегодня свадьба не только у нас, а свадьба и у них. Я попрошу бурные аплодисменты. Это огромный пример. Я безумно их люблю. Спасибо вам за все. Внуков любят больше, чем детей. И я хочу признаться в этом честно. Была малюткой, внученькой моей, а стала прекрасной невестой. Круг гостей ты под фатой сегодня вышла, осыпила платье белизной, словно цвет свой ласковая вишня на тебя осыпала весной. Я помню твои первые шаги, и потому ты мой совет послушай. Ты с самого начала береги того, кто смог похитить твою душу. И жениха хочу я попросить, чтобы, несмотря на бури и невзгоды, Анютку нашу смог ты защитить так, чтобы не коснулись ее беды. Дорогие мои внучата, сегодня у вас особенный день, так как вы создаете свою семью, которая, несомненно, будет незаурядной и гармоничной. Анечка моя, сонечко мое, когда я выходила замуж за твоего дедулю, я знала достоверно, что с этим человеком я оберу свое счастье, и что он будет моим незаменимым другом, опорой и поддержкой для меня и для моей семьи. И я не ошиблась. Сегодня я также уверена, что тебе удалось отыскать свое счастье. Главное теперь суметь не потерять и сохранить его, солнышко мое ненаглядное. В ваш день, милые мои, я хочу пожелать терпения и обоюдного понимания. Конечно же, безграничной любви. Что бы ни случилось, всегда верьте друг другу и доверяйте всегда и во всем. Я вас безумно люблю! Любим, любим, дорогие мои. И вот это слово «счастье» заключается в том, что ты утром проснулась и проснулся, и ты счастлив быть, увидеть и чувствовать рядом этого прекрасного человека. Идешь на работу, на работе ты знаешь, что тебя там ждут прекрасные твои сотрудники, руководители или просто люди, которые с тобой работают, и ты счастлив с ними общаться. И домой идешь тоже счастлив, хочу домой, и тебя тянет. Ну и все остальные вещи. И это, в этом всем заключается счастье. Так что мы вас еще раз поздравляем. Совет вам, любовь, всего-всего самого лучшего, доброго на земле. Целуем. Родителям, чей сын дороже мира, дороже солнца, значит и себя. Родителям, которые хранили его мечты, заботясь и любя, которые хвалили и ругали, учили самым смелым, добрым быть, которые, не зная, помогали его однажды сильно полюбить. Не мне одной, возможно, я не знаю, но в этот миг я с ним, и я одна. Я прошлое как память принимаю, и жизнь моя, как новая весна. Родителям, которые болели, когда он болен был и не вставал, которые всегда его жалели, когда он на работе уставал, спасибо вам за это, за то, что вы мне счастье принесли, за то, что он прощает, за то, что утешает трудный час, за то, что и сам, порой не зная, лишь слово скажет, а на душе покой. И если вместе нам одной дорогой идти, смеяться вместе и грустить, я вам клянусь, что я не буду строгой, что я всегда смогу его простить, что постараюсь быть как вы, надежной, ласковой, доброй, прямой и в жизни радостной и сложной любить его, как мне дано одной. И, может быть, потом я верить буду, такая же, как я, боясь всего, тихонько скажет, я вас не забуду. Спасибо вам за мужа моего.
Свадьба шумная гуляла, в свадьбе было мало места. А ведущий объявляет слово за отцом невесты. Приутихло вдруг застолье, папе речь произносить. Подкатил комочек горло, очень трудно говорить. Бабулечка, я всегда буду маленькой дочкой в твоих сильных и крепких руках, твоим маленьким ангелочком, забываясь с тобой о простях. Ты учил говорить мне правду, и как нужно себя защищать, и что в жизни любую преграду нужно смело одолевать, что к мечте своей нужно стремиться. Пусть на это уходят года, знаю я, будешь мною горда, так как я тобой горда. Дочки пап не выбирают, но мне очень повезло. Все подружки мои знают, что мы с папой заодно. Я всегда тебя видеть так рада. Мне так нужен твой мудрый совет. Быть дочкой твоей – большая награда. Лучше папы во всем мире нет. Так пусть же будет путь твой ровным. Здоровье крепкое и долгие года. И я хочу сказать спасибо. Бабулечка, я так люблю тебя. Пробежали пестрые стаи. Детство звонкие года, ты совсем уже большая, ты невеста у меня, да чего же ты красива. На молодятки вы приходите? Для Ани очень близкая подруга. Очень близкая подруга и очень скромная. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, что это такое? Чьи тут инициалы? Ани и Влада. Це правильна відповідь. Ця перша фішка дістається саме вам. А я тим часом поясню, друзі. Ви по черзі називаєте слова, які у вас пов'язані з весіллям. Поїхали! Конкурси. Конкурси. Молодець. Тримай фішку, так. Чоботи. Супер, супер. Це привіт із 2000-х. Так, їдемо далі. Тьоща. Наречена. Ведучий. Їдемо далі. Каравари. Ці оплески для вас. У нас фінал, нарешті. Валентина. Наталія. Валентина. Я не хочу вас засмучувати, але аплодують одні ті самі люди. Ми зіграємо в дуже серйозну гру, яка потребує серйозної психологічної підготовки, виснажливості і певного таланту. Ми зіграємо в камінь, ножиці, папір. І у нас 2-0! Блискавично! Валентина перетворила ножиці в колодязь в останню секунду і перемогла. Я желаю вам міцного сибірського здоров'я, щастя, благополуччя. І що ви прожили так, як дід з бабушкою, щоб дожили до золотої свадьби. І діти, поздравляю вас з законним браком. Желаю щастя, здоров'я, любви, благополуччя. Щоб завжди вас ангели хранили і оберігали ззаді, спереді, по боках. Завжди Господь був з вами, а ви були з ним, діти мої. Віддам 15 фішок тому гостеві, який пообіцяє молодятам щось таке, від чого вони не зможуть відмовитись. Я вам коляску подарю. Коляску подари, так, хорошо, цікаво. Давай, зберись. Буду газон косити цілий год. Цілий рік косити газон, друзі! Кожен вихідний я привозить пиво тобі в кроваті. В суботу, утром, 9 утра, без твоєї любимої жінки. Оу, нічого собі! Один! Стоп! Все, я йду до молодят. Треба оголосити переможця. Там-там-там-там-там-там-там-там! Так, секунду, внимание! Как вы думаете, кто будет победителем? А победителем станет человек за номером стола! Номер! Наше те пиво, якщо буде газон. Ань,
я твоя сестра, я хочу тобі пожелати щастя, щоб ти була у нас красивою і гарною. Хватить слізинку хрустальною і запоет песню вечерную. Здравствуй, невеста, облако чистое, белый черемок и ветка душистая. Переживаешь сейчас ты, наверное, знаю, будешь мною ты верною. Любимый брат, желаю тебе счастья, здоровья. Я очень рада, что ты нашел такую невесту, как Аня. Я очень довольна. Спасибо тебе. Длится бесконечно, нам сегодня было хорошо. Счастье, здоровье, ну и счастье. Тут она выходит на танцпол. Ну почему я просто не пошел домой? Зачем сказал я, что сегодня холостой? Я танцевал так, как не снилось никому. Бажаю вам счастья, здоровья, щоб ви ніколи не хворіли, і у вас були діти, і всегда вас любили, і благополуччя вам. Зацепила меня, ослепила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня, соблазнила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня. Твои глаза не віриться, що це все відбувається. Анюточка, ти наречена, вже дружина. Ви великі молодці, і я вам бажаю, щоб надалі в своєму подружньому житті ви досягали своїх цілей разом, рука за руку тримаючись, зберігаючи те тепло в душі, яке у вас є зараз. І ви його підтримуйте настільки довго, настільки буде битися ваші будуть серця. Любові вам і величезного-величезного щастя. Взаємопонімання. Максимально розуміють друг друга, тому що взаємопонімання, мені здається, в житті супружеське дуже важливо. Ага, он воно що, викрали туфельку. Як тебе звати? Андрій. Андрій, скажи, будь ласка, як тобі вдалося викрасти туфельку? Нареченої така охорона. Мовчки. Супер. Молодець. За туфельку нареченої будуть змагатись дві команди. Команда свідка і команда дружки. Oh, baby, I was born to hold you tight. Kiss you on the cheek, tuck you in at night. And when you're with me, I'm alright. Spend your life with me. Ooh, cause I can't stop loving you up this way. Even if my hair turns old and gray, I'm never gonna have it any other way. Spend your life with me. Cause oh, the sun will keep on burning. The world will keep on turning. My heart will never stop yearning just for you. Соня, ну дивіться, я зізнаюсь чесно, мені здається, що саме від вашого виступу, як від капітана команди, залежить, ваша команда виграє чи ні. Я нагадую, на кону туфелька невести. Чия команда перемогла? Свідка чи дружки? Владислава чи Софія?
Я поддерживаю морскую солидарность. Ну, мужики. А мы с тобой работаем уже почти 2 года. И я тебе хочу сказать, что ты самый ответственный у нас человек. В общем, я тебе желаю, чтобы вы с Аней в своем браке, самое главное, не только слушали, но и слышали друг друга. Это очень важно, чтобы вы понимали друг друга, чтобы вы поддерживали друг друга в самые сложные минуты, чтобы вы знали и ценили друг друга желания, чтобы вы воспринимали работы друг друга адекватно. Вот, чтобы вы были всегда вместе. Я желаю, чтобы каждый новый день приносил вам что-то новое. Новые эмоции, новые ощущения, чтобы вы развивались и дарили друг другу что-то новое. Словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя ты ко мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да. Ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, я словно комета. Даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Бурым клоном небо кроет, вихри снежные крутят. То, как зверя назовут, то заплачет, как дитя. Отже, друзі, я впевнений, всім цікаво дізнатись, на що цей подарунковий сертифікат. Це подарунковий сертифікат на затишну вечерю разом із молодятами. Це ще не все. Щоб активувати цей сертифікат, необхідно приготувати вечерю і запросити молодят. Тримай, будь ласка. Ну, отаку, тримайте, будь ласка. Не обертайтесь, не обертайтесь. 9, 30, 31, 32! Оплески! Цей подарунок привчить вас до самодисципліни. Тепер його потрібно буде готувати і за ним прибирати. Ну і, звісно, придане до хомячка, будь ласка. Тут все необхідне на перших 7 років його життя, судячи з усього. Діти мої, я безрозмірно щастив сьогодні. Я хочу випити за цю сім'ю, за їхню родню. Тепер вона вже наша родня. Влад, я тебе прошу, тут є асоціація у вас з усім. Подивись на неї. Це тепла хмаринка. Не роби нічого в житті, щоб вона превращалась в злую тучу. Я тебе прошу. Щоб воно гарненьке моє, все время було таке, ось як зараз. А я продовжу. Є дуже гарний такий український тост. Він дуже короткий, складається з 3 слів. Віка й здоров'я. А також сімейного затишку, щоб ви хотіли повертатися знову і знову щодня, щовечора додому. We'll be right back.
У мене одне запитання. Скажи, будь ласка, тобі що, туфельки було мало? Так. Ну, совість в тебе є, подивись, ти засмутив 8 дорослих чоловіків. Мам, ты помнишь, мы встретились в роддоме. Ты так тогда восторженно смотрела, а как боялась, что уронишь родную девочку, которую хотела. Я руку твою чувствую в ладоши и до сих пор то ощущение храню. Родная мама рядом с дочкой-крошкой, я небо за тебя боготворю. Родителей, как говорят, не выбирают. Наверное, мне сильно повезло подарок получить тебя, моя родная. С тобой уютно и тепло. Меня ты понимаешь с полувзгляда, когда мне хорошо, и боль мою, и даже далеко ты словно рядом. Мамулечка, я так тебя люблю. Я тебе повторять не устану о своей бесконечной любви. Пред тобой на колени я встану, чтобы мудрость твою вознести. Все, что ты мне дала, моя мама, до конца буду в сердце нести. И скажу тебе главное, мама, нам такую, как ты, не найти. You are the summer. Сімейне вогнище – це коли ми виростаємо. І наші проблеми стають трішечки серйозніші, ніж просто подряпане коліно, зламаний велосипед. Але ми точно знаємо, що в цьому світі є люди, яким завжди буде більше боліти, коли болить нам. І які щиро радітимуть, коли нам радісно, правда ж? Як же багато сенсу в тому слові «батьки» в тих словах «сімейне вогнище». We are timeless. Waves washing over. Sand on my feet. Time is an ocean and I'm lost at sea. Tomorrow won't find us, but I still believe. Searching for you is looking for me. We are timeless. Ми безумно благодарны вам за все. Мы безумно благодарны за то, что вы оставили все свои дела и приехали, потратили свое драгоценное время. Время, которое летит просто со скоростью света. Время, которое пролетает не то что очень быстро, а за секунду. Этот день, к которому мы готовились очень-очень долго, пролетел за секунду. Мы безумно вас ценим, мы безумно вас любим. Я буду привыкать к тому, что мы — это уже мы. Ания, спасибо вам огромное, что вы с нами, что вы рядом. Спасибо всем тем, кто разделили с нами эту долгожданное время, долгожданную часть, я не знаю, нашу частичку жизни, новой нашей жизни. Спасибо всем. Спасибо маме, спасибо папе, спасибо новой маме моей, спасибо новому папе моему, спасибо. Спасибо всем моим сотрудникам, спасибо. Рус, спасибо тебе. Я не говорю про то, что мы расходимся. Мы танцуем до утра. Мы танцуем, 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 гуляем. Голосніше на музон. Ми хочемо чути бас.
І мужики, поїхали! Нічого собі! Хто ти є, ти випила мою кров, і п'яною впала твою очі, кличуть, хочуть мене, летуй за собою, хто ти є, ким мене була ти. І я не здався бою! Елісадо, вот так вот, я хочу увидеть твой взгляд, это очень приятно, не плевать на твою лову. Не плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мастерство. И... Как Федерико Феллине, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я, как Федерико Феллине, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Ой, вай, война, эти черные глаза, ой, вай. Сейчас нам с тобой на баре. Я